Не дивлячись на корупцію в українському парламенті, не дивлячись, що цілі фракції працювали на Януковича і оточення, нам вдалося 40 мільярдів гривень перерахувати до українського бюджету. Я звертаюся до представників Кабінету міністрів. Ми чекаємо від Кабміну якомога швидше змін та доповнень до державного бюджету. І я сподіваюся, що навіть ті агенти Януковича, які блокували спецконфіскацію, підтримують тезу про те, що ці гроші треба не проїсти, а направити на укріплення обороноздатності і підняття соціальних стандартів. Друге питання, на яке я хотів би звернути увагу, це те, що на сьогоднішній день ми фактично вичерпали ресурс українського військово-промислового комплексу. Ми забезпечили фінансуванням, заводи працюють, але ми повинні розуміти, що технологічно, інвестиційно ми відстали на десятки років від тої ж Російської Федерації. Саме тому я хочу анонсувати те, що наш комітет приступає до розробки концепції реформи військово-промислового комплексу. Я неодноразово говорив і повторюсь, що без західних, навіть не інвестицій, а без західних технологій, без західних партнерів, ми не зможемо вийти на світовий рівень. Я прошу фракції і керівників комітету, особливо які мають дотичність до цього, визначити свою позицію. Через два тижні буде об'явлено нашим комітетом комітетські слухання по реформі військово-промислового комплексу. Запрошую всіх долучатися. І я надіюсь, що цей раз демагогія і популізм ми здамо в архів, а будемо думати про майбутнє нашої держави. Дякую.